Що є більшою загрозою для НАТО сьогодні? Росія чи ІДІЛ та ісламський екстремізм? Сенатор, я б сказав без жодних питань. Це Росія, бо Росія накопичила сили на східних кордонах Альянсу. Вона демонструє агресію на рівні держава проти держави. Вона вторглася у дві країни за останні 10 років – у Грузію та Україну. Саміт у Варшаві, можливо, є найважливішим з часу завершення холодної війни, заявили сенатором обидва доповідачі – Іан Бжезинський з Атлантичної ради та Дерек Шоле з фонду Маршала. На Східному фронті головне не лише будувати захист від можливої атаки, але створити систему, яка б не дозволила росіянам і думати про напад. Тому, серед іншого, НАТО мусить допомогти Україні, бажано летальною зброєю, заявив Іан Бжезинський. Посилення східних кордонів НАТО повинно супроводжуватися суттєвим поглибленням відносин Альянсу з Грузією та особливо з Україною. Альянс повинен розширити підтримку України. Давно пора надати Україні захисну летальну зброю. Жоден з цих кроків не загрожує територіальній цілісності Росії, але це ускладнить російське військове планування та збільшить ризики для Росії у випадку подальшої агресії. Попри гібридний характер агресії, каже експерт, Росія покладалася на перевагу у військовій силі, коли планувала напади на Грузію та Україну. Тому військове балансування тут необхідне. Воно не лише не спровокує ескалацію, але навпаки зменшить напруження між Москвою та Заходом. Як ви вважаєте, ми повинні були діяти з європейськими партнерами у питанні надання летальної зброї Україні? Франція та Німеччина були дуже проти такого кроку у відповідь на російську агресію. Ви вважаєте, ми повинні були надати цю зброю попри застереження європейців? Так. Деколи треба діяти самостійно, шукати менші коаліції. За моїм аналізом, була група європейських країн, готових працювати з нами над озброєнням українців. Ми повинні були це зробити. Слухання продемонстрували можливу лінію напруги між членами Альянсу на саміті у Варшаві. Американські законодавці не задоволені пасивністю Німеччини у вирішенні питань безпеки Європи. Той факт, що Німеччина, головна потуга в Європі, витрачає лише 1,18% ВВП на НАТО, я вважаю це надзвичайно обурливим. Ми тримаємо 40 тисяч американських військ в Німеччині, тому вони не переживають за свою безпеку. Вони використовують нас для своєї безпеки. Я хочу пояснень. Перед слуханнями комітет підтримав резолюцію, яка підкреслює необхідність єдності країн-членів НАТО та рівномірної участі усіх у підтримці завдань Альянсу. Руслан Петричка, «Голос Америки».